наш марафон «Єдині новини». У нас лише перевірена інформація. З вами працюють команди ICTV та СТБ. У прикордонних із Росією районах та на тимчасово окупованій території Криму рашисти запровадили жовтий рівень терористичної загрози принаймні до 26 квітня. Це режими, ймовірно, планують використати для переміщення військової техніки та особового складу на територію України. Про це інформують у Генеральному штабі. Зокрема, у Ленінградській області сформовано батальйон чисельністю 400 осіб, це так звані добровольці з бойовим досвідом. Вони мають підсилити один з підрозділів. Ворог намагається сформувати на тимчасово зайнятих територіях так звану народну міліцію. У Маріуполі рашисти завдають авіаційних ударів і ведуть наступ біля металургійного комплексу «Азовсталь» та морського порту. На Донбасі наші захисники минулої доби відбили 6 атак. Знищено 3 артилерійські системи та кілька автомобілів противника. Військові повітряних сил збили літак Су-25. Ніч у Харкові була неспокійною, вибухи по всьому місту не припинялися протягом кількох годин. Через обстріли почалася пожежа на Салтівці. Люди повідомляють про потрапляння снарядів у житлові будинки. Напередодні там загинув 2-річний хлопчик. У малюка численні поранення, врятувати його не вдалося. Жертвами ворожих обстрілів стали також 2 дорослих, є й поранені. Напередодні вдень росіяни гатили по селищу Бабаї. Загинув чоловік, 2 травмовані. Зруйновано кілька будинків. У Барвінку під час обстрілів уламками важко поранена 16-річна дівчина. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії на Харківщині загинуло понад 480 людей, зокрема 24 дитини. На тимчасово окупованих територіях, зокрема в Ізюмі, мешканці на межі виживання. За даними омбудсмена Людмили Денисової, майже 15 тисяч жителів без харчів, води, електрики і зв'язку. Там не працюють лікарні. Росіяни тримають людей у заручниках, а місто використовують як логістичний центр. Туди стягують війська для подальшого наступу на Донбас. Однак Збройні сили України ламають плани ворога. На Ізюмщині розбили колону російської кантемирівської танкової армії, яку вважали елітною. Кілька танків затрофеїли. Постраждалі внаслідок хімічної атаки в Маріуполі військовослужбовці у відносно задовільному стані. Про це у своїх соцмережах повідомили бійці полку «Азов». За їхніми словами, значних жертв серед цивільного населення вдалося уникнути, бо епіцентр атаки був на достатній відстані від місця перебування людей. Натомість за весь час, що тривають бої за місто, а це з 1 березня, могло загинути до 22 тисяч мирних жителів. Про це виданню CNN повідомив керівник військової адміністрації Донецької області Павло Кирилов. Ситуація в місті залишається напруженою. Напередодні підрозділам морських піхотинців, які тримають оборону міста, вдалося вийти з оточення окупантів та об'єднатися з полком «Азов». Повідомляється, що вийшли кілька сотень морпіхів, зокрема і поранені. Тим часом в офісі президента повідомили, разом з керівництвом Збройних сил України шукають можливість допомогти українським воїнам у Маріуполі. Втім, озвучувати сценаріїв не можуть, що противник не мав змоги зірвати цю спецоперацію. Світ зобов'язаний превентивно реагувати на дії Російської Федерації, вважає президент України. Володимир Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на застосування російськими загарбниками в Маріуполі боєприпасів з отруйними речовинами. Глава держави у своєму зверненні повідомив, що окупанти використали саме отруйний боєприпас. Поки не можна робити 100% висновки про те, що саме це була за речовина, зрозуміло, що у заблокованому місті неможливо провести повне розслідування і повний аналіз. Але, враховуючи неодноразові погрози російських пропагандистів щодо застосування хімічної зброї проти захисників Маріуполя, і враховуючи вже неодноразове застосування російської армії, наприклад, фосфорних боєприпасів в Україні, світ має реагувати вже зараз. Реагувати превентивно, бо після застосування зброї масового ураження будь-яке реагування у слід нічого не змінить. І буде виглядати лише як приниження для демократичного світу. Президенти Польщі, Литви, Латвії та Естонії їдуть в Україну на зустріч із Володимиром Зеленським. Про це голова Литви Гітанас Науседа щойно повідомив у своєму твіттері. Цитую, прямуємо до Києва з твердим посланням про політичну підтримку та військову допомогу. Литва продовжує підтримувати боротьбу України за суверенітет та свободу. Кінець цитати.
Ну і зараз ми маємо включення із столичного вокзалу залізничного. Там зараз потяги прибувають із значним запізненням через бомбардування, які відбулися в центрі України. Ситуацію дізнавався Єгор Ромахло. Єгоре, тобі слово. Вітаю, В'ячеславе. Дійсно, українці повертаються додому. Все більше потягів їдуть сюди. Громадяни, зокрема, мешканці столиці, повертаються. Хоча ще кілька тижнів тому ажіотаж саме був в інший бік, потяги Київ-Львів. Щоправда, війна внесла корективи, потяги затримуються на 4-5 годин в середньому. Проте от Олексій, військовослужбовець, якого ми сьогодні зустріли на пероні, він не бачив своєї дружини з самого початку війни. Тому він каже, що оці години, вони нічого не у порівнянні, вони ніщо з цими 48 днями жаху. Пропоную послухати. Було небезпечно в Києві, тому дружина мала б поїхати туди. Я залишився тут, в Києві. Дуже скучно за тобою. Ну, звичайно, скучно. 48 день, якби. І потяг нарешті прибув, потяг з Ужгорода, і це сльози щастя. Чоловіки зустрічали з квітами свої сім'ї. Пропоную подивитися на ці емоції. Дуже сильно скучив, дуже сильно. Тим часом очікується прибуття потяга зі Львова до Києва. Він затримується ще на 2 години. І тим часом також є інформація, що українці активно повертаються з-за кордону. В середньому в день зараз 25-30 тисяч людей повертається, а загалом вже повернулося за цей час, за час повноштабної путінської агресії, повернулося близько 900 тисяч українців. Студія. Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло з залізничного вокзалу Києва. Розповідав про те, що все більше людей повертаються вже до столиці. І на Одещині доба минула спокійно. За день сирена лунала лише раз, але вибухів не було. Погодні умови в регіоні заважають ворогу проводити активні маневри в Чорному морі. Тим часом Державне бюро розслідувань не випустило з українських вод 10 кораблів Російської Федерації, які були на профілактичних роботах в одному з портів регіону. Власники намагалися незаконно вивезти судна з України, змінивши прапор прописки. Нині вирішується питання щодо націоналізації цих кораблів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден підтвердив, що вважає російську війну в Україні геноцидом. Нагадаю, напередодні під час відвідин штату Айова він назвав її так уперше, коли говорив, як американська влада протистоїть підвищенню цін на пальне. В аеропорту перед відльотом назад до Вашингтона американського президента перепитали, чи правильно його зрозуміли. Байден пояснив розлогіше. Так, я назвав це геноцидом. Бо стає дедалі яснішим, що Путін намагається стерти саму ідею про можливість, щоб хтось був українцем. І кількість доказів цього збільшується. Зокрема, ці жахливі речі, які росіяни коять в Україні. Звісно, як саме це кваліфікувати у міжнародному сенсі, вирішувати юристам. Але для мене все очевидно. А далі пропоную послухати брифінг Дар'ї Зарівнової, радниці Андрія Ярмака, щодо останніх новин від Офісу президента України та поточної ситуації в державі. Привіт, смілив Україно! Мене звати Дар'я Зарівна, я радник керівника Офісу президента України Андрія Ярмака, і я повертаюсь до вас з дайджестами новин Офісу президента. На сьогодні головні наші новини виглядають так. Ну, по-перше, СБУ спрацювало прекрасно. Віктора Медведчука затримано. Доброго вечора. Він в Україні. Важливо, при Офісі президента продовжує щоденну роботу група українських та міжнародних експертів, яка вивчає вплив застосованих проти Росії санкцій та готує пропозиції щодо посилення санкційного режиму. З українського боку групу очолює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. З міжнародного – колишній посол США в Росії Майкл Макфол.
До речі, просто зараз, в цю саму хвилину, відбувається зустріч, на якій група Макфола Єрмака опрацьовує фінальні аспекти спільного плану дій з посилення існуючих та запровадження нових санкцій. Серед іншого, план передбачає повне ембарго на російський експорт енергоносіїв, посилення і розширення санкцій проти банківських систем Росії та Білорусі та впровадження нових персональних санкцій. Також передбачено нові заходи щодо обмеження торгівлі з цими країнами. Я нагадаю, що йдеться вже про шосту хвилю санкцій. Чергову робочу нараду провела також міжвідомча робоча група, яка розробляє механізм стягнення активів Росії у різних країнах світу. Тим часом продовжується титанічна робота з розчистки та прибирання звільнених територій. Особливу небезпеку становлять тисячі боєприпасів, які не розірвалися, а також міни та вибухонебезпечні пристрої, які лишилися після окупантів. Лише за останню добу піротехніки ДСНС знешкодили понад 6 тисяч таких знахідок. Але їх лишилося ще дуже багато. І тому нагадаю, не наближайтесь до незнайомих і підозрілих предметів. Не торкайтесь їх. Повідомляйте про них поліцейських чи рятувальників. Вчіть цих простих правил своїх дітей, адже вони рятують життя. Тим часом наші правоохоронці продовжують ретельно фіксувати та розслідувати злочини окупантів. Станом на сьогодні Національна поліція відкрила 6247 кримінальних провадження за цими справами. 68 з цих справ стосуються зелених коридорів, коли окупанти свідомо обстрілювали цивільні автомобілі та гуманітарний транспорт. 188 розслідувань відкрито проти колаборантів. 11 проваджень стосуються злочинів проти журналістів. Воєнні злочини не мають терміну давності, тож винні не уникнуть покарання. Ну і трохи про гуманітарну допомогу. З 4 березня по 10 квітня в Україну ввезено понад 225 тисяч тонн гуманітарних вантажів. Так повідомляє заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Українська залізниця евакуювала більше 3 мільйонів 600 тисяч українців. Через гуманітарні коридори вдалося вивезти майже 287 тисяч людей. Сьогодні оголошено про новий гуманітарний коридор з Маріуполя. Щодня ми з вами отримуємо дуже різні новини з різних джерел. Іноді ці новини наповнюють нас силою та вірою. А іноді вони дуже тяжкі. У цьому вирі новин головне – зберігати критичне мислення та внутрішню рівновагу. Ми віримо у власні сили та продовжуємо захищати свою землю. Ми сміливий народ, і ми переможемо. Адже щастя любить сміливих. Слава Україні!